ПТСР – посттравматичний стресовий розлад. До кого звертатися та що саме може допомогти? Мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі «Батьківська кухня». Посттравматичний стресовий розлад – це важкий психічний стан, що виникає одноразово або у наслідок подій, що повторюються, що надають надпотужний негативний вплив на психіку. Травматичність подій тісно пов'язана з відчуттям власної безпорадності через неможливість ефективно діяти у небезпечній ситуації. Більш складна форма – це комплексний посттравматичний стресовий розлад. Або складний посттравматичний стресовий розлад може розвинутися у результаті тривалих травм, у контексті, в якому у людині було мало шансів або не було жодних шансів для того, щоб перестати бути жертвою. Загальні причини посттравматичного стресового розладу та ускладненого ПТСР включають події, які людина безпосередньо переживала, або була їх учасником, або була свідком. Наприклад, катастрофи природного чи техногенного характеру, бойові дії, нещасні випадки, катування, тортури, сексуальне насильство, тероризм, напад, побиття, захворювання, що загрожує життю. Коли ви дізнались, наприклад, про раптову або насильницьку смерть близької людини. Причини комплексного або ускладненого ПТСР є найчастіше тривалі чи повторювані події, яких важко чи неможливо уникнути. Наприклад, катування, концентраційні табори, рабство, геноцид та інші форми організованого насильства, тривале домашнє насильство, сексуальне або фізичне насильство, що повторюється – в дитинстві. Загальні симптоми посттравматичного стресового розладу та комплексного ПТСР розвиваються не менше кількох тижнів після травматичної події або ситуацій та складаються з трьох основних елементів. Перше – повторне переживання травматичної події. Друге – умисне уникнення нагадувань. Третє – постійне сприйняття підвищеної загрози зараз. Усі ці симптоми призводять до значного погіршення особистої, сімейної, соціальної, освітньої, професійної та інших важливих галузей функціонування. Найдокладнішу статистику з нагоди ПТСР в учасників воєнних дій ведуть у США. За оцінками Американського міністерства у справах ветеранів, у кожного сьомого зі ста тих, хто повернувся з війни, в якийсь момент свого життя виникає ПТСР. Причому у жінок він трапляється вдвічі частіше, ніж у чоловіків. Чим довше військові перебувають на передовій, тим частіше виникає ПТСР. За підрахунками Американського міністерства, третина військових, учасників бойових дій в Іраку та Афганістані, страждала від нього. У 2017 році колектив вчених опублікував дослідження, з якого з'ясувалося, що в Україні виявлено 27,5% людей, які страждають на ПТСР. Розлад виник у результаті вимушених переміщень у середині країни після анексії Росією Криму та початку війни на Донбасі. Якщо ви хочете більше дізнатись про ПТСР у військових, то раджу вам книгу «Терапія ПТСР для військових. Як повернутися до нормального життя». Авторка Вірджинія Круз була військовою та їй було важко здолати власний ПТСР. Вона розібралася у питанні настільки, що допомогла собі, а зараз допомагає іншим військовим. Які підходи сьогодні можуть допомогти здолати ПТСР та хто ті самі фахівці, що цим займаються? Допомогти зможуть або психіатр, або психотерапевт. А ось три напрямки, які успішно працюють. Перший – психодинамічна терапія. Другий – EMDR-терапія. І третій – КПТ-терапія з пролонгованою експозицією. Якщо у вас виникне питання, а що ж саме буде діяти якісніше, відповім вам від імені Тамари Маклінтон-Грінберг, американського доктора психології, семінар якої я нещодавно відвідав. Немає чіткого первенства між цими трьома різними підходами. Все індивідуально. Друзі, дякую за перегляд. Ставте лайк, кому було цікаво або корисно. Підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.